Вітаю! Програма «Класна робота» пропонує сьогодні поговорити про проблеми та перспективи професійно-технічної освіти в Україні. Ця галузь 2016 року пережила потрясіння у вигляді передачі фінансування закладів на місцеві бюджети. Нині на розгляді новий закон, який повинен врегулювати чимало проблемних моментів. Про них ми і запитали у керівників, викладачів та учнів навчальних закладів. Галузь профтехосвіти уже багато років потребує реформ, бо мережі підприємств, яка працювала раніше, немає, а радянська модель роботи училищ залишилася. Отже, впроваджувати зміни вирішили дуже радикально. Одним натиском кнопки в грудні 2015-го депутати залишили без централізованого фінансування майже 900 професійно-технічних навчальних закладів. 300 тисяч учнів та 40 тисяч викладачів стали проблемою місцевих бюджетів. Згодом ситуацію вирівняли, знайшли кошти у регіональних гаманцях, потім виділили і державну субвенцію. Ситуація нині неоднозначна. Старий закон вже не працює, а нового ще не ухвалили. Нині на розгляді у Верховній Раді проекти документів про професійну освіту і про вищу професійну освіту. Керівники навчальних закладів не проти змін, але кажуть, спершу держава має розробити стратегію з перехідним періодом. Звичайно, прикидка була, що місцеві сьогодні бюджети можуть утримувати професійну освіту, але виникає тут у них також безліч питань, пов'язаних не лише з фінансуванням системи освіти, а з тим, що це фінансування може змінюватися, тому що з'являються нові професії, контингенти наповнюються до більш навчальних закладів, вона також змінюється. Окрім того, життя внесе свої корективи, і місцеві бюджети також на це реагують. Я думаю, що не все зроблено в професійному становленні випускників шкіл. Орієнтація на робітничі професії відійшла в далеке-далеке минуле. Передача навчальних закладів виважена тільки лише в правовому полі. І, звичайно, без втрати тих майнових комплексів, які сьогодні є в навчальних закладах, земель, які є в навчальних закладах, тому що сьогодні його можна десь, звичайно, перенаправити, а потім, повірте, дуже важко буде повернути. Нова система фінансування поставила заклади у позицію невизначеності, адже ніхто не знає, чи будуть місцеві ради постійно фінансувати заклади у повному обсязі. Те, що фінансування регулярно, ніяких збоїв немає віддати належне. Але на перспективу я вважаю, що навчання дітей в професійно-технічних навчальних закладах – це державна справа. Тому що точаться розмови зараз, якщо дитина приїхала вже з Ямполя чи з Бешеді, то вона вже не може навчатися фактично за кошти громади міста Вінниці. Тому що вже громада Ямполя чи Бершаді повинна сама оплачувати. Але ж тут же ж порушуються конституційні права на первинну професійну освіту, яка надається молоді за державний кошт. Оця невизначеність, вона в якійсь мірі негативно впливає на якість навчання, на якість комплектування. Змінилась також система замовлення на підготовку кадрів. Державне стало регіональним, але поки що на роботу закладів освіти це не вплинуло. Ми, коли формуємо державне замовлення, ми його формуємо не на рік, ми його формуємо на декілька років, такі контрольні показники. І воно формується відповідно до угод, які укладені між професійно-технічним навчальним закладом і роботодавцями. У нас приблизно таких угод 3 тисячі. І це от, тобто воно вже було заплановано. І в листопаді минулого року вже була, скажімо, така контрольна цифра, яке має бути державне замовлення. Але з 1 січня слово «державне замовлення» вже почало замінятися регіональним замовленням. І фактично для того, щоб не викликати, ну, скажімо, і напруження соціальне, і дати можливість визначитися і зберегти навчальний заклад, і зберегти базу, і зберегти професію, практично воно дотрималося тої контрольної цифри, яка була в листопаді місяця подана на Міністерство освіти для затвердження державного замовлення. У Міністерстві освіти переконують, докладуть усіх зусиль, щоб з наступного року схема фінансування була змінена. Насамперед чекають від областей регіональних планів модернізації професійно-технічної освіти. По-друге, рішення, яке буде запропоноване в новій редакції закону про професійну освіту, буде трансформовано в бюджетний кодекс 2017 року.
Що буде фінансування на наступний рік, буде бачити, як буде прийнятий бюджет. Поки що в проєкті бюджету передбачено 1,8 мільярда гривень субвенції на професійно-технічні навчальні заклади для здійснення загальноосвітньої підготовки. А на професійну освіту, на професійно-технічну освіту, це будуть вишукуватися кошти в обласному бюджеті, і причому ще зазначено, і на нараді в міністерстві було сказано, що можуть залучатися кошти обласних центрів, там, де є училище. Сьогодні тільки у Вінниці функціонує 9 професійно-технічних навчальних закладів. Не секрет, що у багатьох спеціальності та програми підготовки дублюють одна одну, тож оптимізації не уникнути. Її не бояться ті училища та технікуми, які розвиваються та впевнено стоять на ногах. Оптимізацію треба робити навчальних закладів не тільки в місті чи в області, і в Україні треба. Дуже багато баласту. Навчальні заклади, які вже неспроможні сьогодні підготовку робітничих кадрів у вимозі сучасності сьогодні. Вони втратили свій потенціал, вони не змотивовані на розвиток. Значить, тут провести оптимізацію. Відкинути не потрібне все з системи професійно-технічної освіти і залишити ті, які спроможні. В принципі, це дуже великі кошти зекономляться. Але ті, що залишені, повинні ревізія бути проведена і тих професій, щоб вони не дублювалися, щоб вони готувалися більш конкретно на більш нормальній сучасній матеріальній базі. Для того, аби вдосконалити систему, нині на базі професійно-технічних навчальних закладів у різних регіонах країни будуть створені 25 навчально-практичних центрів із робітничих професій, які найбільше потребує економіка України. Кожне із професійно-технічних училищ, при якому діятиме навчальний центр із професії швачка-кравець-закрійник, отримає 330 тисяч гривень. Такою базою на Вінниччині стане вище професійне училище сфери послуг. На кравців кажуть, у навчальному закладі нині є попит на ринку праці. Але тих, хто бажає вступити на цю спеціальність – одиниці. Вікторія Черниш вирішила отримувати саме таку освіту. Вища, каже, почекає. Вища освіта – це вже вона обов'язково потрібна, але вже потрібно так отримати ще якусь технічну освіту, щоб просто вміти щось для себе. Одна із умов успішного навчання Вікторії та її однокурсників – наявність якісного швейного устаткування. Таке в училищі є, але зібране по крупицях. Ось ці останні машини ми заробили гроші на виробничому навчанні на підприємствах і трошечки допомогли батьки, ми самі їх придбали. Це у нас фабрика спонсорувала нам, видали такі машини. Машина розпошивальна для трикотажних виробів у нас є, тобто ми можемо не тільки з простої тканини, а і з трикотажної шити вироби. З зігзагоподібної строчки машина, обметувальні машини, петельні машини. У нас парова установка є, у нас обметувальні, що вони старенькі, 51. Першого класу трьохниточні, а зараз є п'ятиниточні машини, вони зразу і зшивають, і обметують. Тут дуже часто нитка рветься, вони вже відробили свої деталі стерті. Зараз навіть вже таких деталей немає, щоб ми могли їх замінити. Тому хотілося б, звичайно, нового обладнання. Великий мінус системи – відсутність державного фінансування на оновлення матеріально-технічної бази. Заклади не здатні підготувати кадри потрібної кваліфікації, не маючи при цьому відповідного устаткування у майстернях. Приміром, кошти на комп'ютер знайти ще можна, а ось новий комбайн чи трактор – то недоступна розкіш. Відкриваємо кришку радіатора і перевіряємо холодну рідину. Якщо її немає, заливаємо. Як правильно завести трактор МТЗ-80, добре знає студент-другокурсник Погребищенського профтехучилища Віктор Кравчук. Хлопець з дитинства мріє стати трактористом. Усім звичну техніку поважає, але обробляти землю бажає сучасними німецькими машинами. Будемо пробувати на сильніших тракторах їздити, як New Holland, Кейсі, в кабіні тепло, кондиціонери, і не дує, і, не пропускає вітер, шум. В училищі професійного тракториста можна підготувати за 2 роки. Проблема у матеріально-технічній базі, кажуть майстри. Тож змушені за власні кошти купувати трактори та комбайни, аби навчати студентів. Нам недостатньо коштів, щоб закупити техніку. То прохання від держави, мабуть, якась повинна бути поміч, щоб ми готували класного спеціаліста по професії тракториста, машиніста, щоб кормити нашу країну.
Цьогоріч держава вирішила підтримувати аграрну профтехосвіту. На два центри із професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, що будуть функціонувати в Херсонській і Дніпропетровській областях, виділять 38 мільйонів гривень. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Днем з вогнем не зищиш людину, яка буде працювати на тракторі або на комбайні. Монтажник санітарно-технічних систем та устаткування. І швачка, кровець і закріння. Державі потрібні сучасні навчальні центри із новою технікою, вважають у Погребищенському профтехучилищі номер 42. А ще має бути зацікавленість сільгоспвиробників, які б інвестували підготовку професійних кадрів для аграрної сфери. Держава, на превеликий жаль, після розпаду Радянського Союзу оновленням техніки в сільськогосподарських училищах не займалася. Та й взагалі вона не займалася професійно-технічною освітою. Але завжди нам виставляли претензії, що ми готуємо недостатньо кваліфікованих робітників на неналежному рівні. Ну, ніхто не задумувався, чому це так сталося. Навчальні заклади крутяться як можуть, якесь обладнання дарують профільні підприємства, щось – спонсори, частину купують за кошти власного спецфонду. Відповідно до закону, 50% оплати за практику залишається на рахунках навчальних закладів. Вже на третьому курсі, на випускних курсах, ми тільки прагнемо до того, що діти проходили практику на своїх оплачених робочих місцях. Ну і так у нас на сьогодні виходить. План виробничої діяльності, тобто кошти, які знаходять на розрахунковий рахунок училища після практики, у 2016 році, от ми сьогодні готувалися до педагогічної ради, то у нас вже майже 700 тисяч. Тобто діти наші за період практики заробили 700 тисяч живих грошей. Дійсно оцінили їхні професійні знання і навики. Ми спроможні себе забезпечити. Ну, понятно, що заробітна плата, захищені статті, комунальні послуги, ми не, їх не потягнемо. А все інше, ми можемо вирішити питання забезпечення. Це і приклад нашого навчального закладу. У нас сучасна, потужна сьогодні техніка, яка забезпечує підготовку професій, які базуються на використанні інформаційних технологій. Ми заробляємо. Ми до мільйона заробляємо на рік цих коштів. Іноді підприємцям легше нелегально сплатити студенту, аніж перераховувати гроші на рахунок училища. Для учня це добре, а ось для закладу – не дуже. Укласти контракти з професійно-технічними навчальними закладами і вмонтувати на базі закладу свою матеріально-технічну базу для підготовки фахівців можуть собі дозволити лише одиниці підприємств. За цих 25 років незалежної України держава нам для покращення матеріальної бази виділили, я думаю, що директор говорив, що більше 20 тисяч. На великий жаль, це нічого, це капля у морі. Ви вже навчилися? Ми вже стараємося заробляти самі. Держава дає захищені статті, дає нам світло, тепло, в принципі, а все інше ми стараємося вирішити. В залежності від можливостей роботодавця та актуальності спеціальності, зарплатня коливається від 400 до понад 1000 гривень за 2-3 тижні. А від цього, відповідно, залежить і надходження до спецфонду навчального закладу. В основному платять. Але розмір цієї оплати, звичайно, залежить від того спроможності самого учня насамперед, бо якщо дитина старається, працює багато і понад навіть того, що з неї вимагають, тобто прагне все-таки здобути професію найкращим чином, то в таких випадках, звичайно, оплата праці досить висока. Є окремі професії, такі як радіомонтажник, наприклад, то там оплата праці складає і 1000, і 700, і 800. Гривень в місяць. Які ж переваги професійно-технічної від вищої освіти? Насамперед, велика кількість практичних занять. Із 5 робочих днів 2 відведено на відточення навичок у виробничих майстернях. Бути хорошим практиком, а не теоретиком, мріє Іванка, яка приїхала до вищого професійного училища сфери послуг із Хмельницького. Тут здобуває освіту перукаря. Я здала, бал ЗНО у мене був, щоб поступити кудись на вищий навчальний заклад, але не було й можливості, щоб поступити в вищий навчальний заклад, тому і прийшла сюди. Марія Зубач – учениця третього курсу вищого міжрегіонального училища номер 4. На практиці у цьому магазині вже вдруге. Це не лише можливість заробити непогані кишенькові, а й набути професійних навичок. Мені здається, що саме тут я отримую ті знання, які мені потрібно, які я отримала на теорії.
Мені дуже подобається тут проходити практику. Коли я прийшла сюди, я вже зрозуміла, що я багато чого знаю, але тут нас так само навчають. Підтримує колегу і Олександр. В майбутньому хоче працювати у торгівлі, теоретичні професійні навички удосконалює на практиці. Можна сказати, що ми тут удосконалюємо їх. Ми розуміємо, що, як має бути. Ну, коли нам розповідають, як воно має бути, ми записуємо, ми там практикуємося. У нас є там в нашому навчальному закладі майстерні, спеціальні виробничі, де ми теж навчаємося розкладати, як вірно товар і так далі. Але тут ми засваїмо вже точно, як воно потрібно, самий механізм, як прийняти товар. Ну, не те, що ми там завчили, можна сказати, як його приймати, але тут ми і можемо удосконалювати свої знання. Вікторія та Юлія разом з іншими учнями Вищого професійного училища сфери послуг влітку їздили на стажування до Болгарії. Працювали у дитячому таборі та готелі кухарями, офіціантами, адміністраторами. Мені там дуже сподобалось, дуже добре до нас віднеслися, як до приїжджих. Ми завжди старались дізнатися щось нове, щоб тут показати, розказати. Така програма закордонного стажування діє в училищі вже 2 роки. Нашими студентами у Болгарії задоволені. Вони дуже гарно показали свої знання. І взагалі діти були трудолюбиві і набагато краще, напевно, працювали навіть за самих тих болгар. Болгари були в захваті від наших дітей. Окрім гарної практики та зарплатні, діти отримали ще й дипломи міжнародного зразка. Рівень навчання дозволяє студентам відчувати себе на рівні з спеціалістами. А все завдяки заняттям, які підкріплені практикою на виробництві та наданні послуг. Юлія Кокошко – майстер виробничого навчання і спеціальності перукар. Викладач розповідає, дає своїм учням ті технології та знання, яких нині вимагають роботодавці. Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими соціальними партнерами, роботодавцями різних перукарень міста Вінниці і районів. І маємо дуже тісний контакт, вони постійно наголошують, що потрібно, які потрібні майстри, дають зворотній зв'язок. Ми надаємо їм учнів для проходження практики та працевлаштовуємо учнів туди. У нас найкраща, я гадаю, база для навчання цієї професії, тому що є і манекен-голови, і усі засоби для навчання, і сучасні інструменти, прилади, матеріали. І майстри нашого училища є технологами різних провідних компаній косметичних, які також надають нам велику змогу для роботи і глибоко дають знання, скажімо так, з різних косметичних засобів тої чи іншої компанії. Для того, аби закріпити знання, на базі закладів практикують віртуальні навчально-тренувальні фірми. Прикладом, у 4-му училищі функціонує «Перлина Поділля», яка імітує роботу реального комерційного підприємства. Підготовка відбувається в відділах. Ну, скажімо, як у кожному підприємстві є 6 відділів – це відділ складу, відділ бухгалтерії, відділ секретаріату, відділ кадрів, відділ закупівлі, відділ продажу та маркетингу. В кожному відділі учні відпрацьовують певні робочі ситуації. У нас є також партнери, з яким ми пропонуємо товар віртуальний, і є віртуальний банк. Ну, з партнерами ми якби розраховуємось через віртуальний банк. Таким чином, учні у кожному відділі відпрацьовують роботу по діловим переговорам, оформленню документації, різних проблем, там, наприклад, невчасна поставка продукції, зіпсувався товар, невчасно надійшли кошти. Ну, в таких робочих ситуаціях учні вже знають, що їх чекає на робочому місці в майбутньому. Це дає можливість підготувати учнів до наближеного майбутнього робочого місця. Для студентів така робота не тільки продуктивна, а й цікава. Ми вчимо їх приймати рішення самостійно, не нав'язувати свою думку, а от казати, от вирішіть цю проблему самі, як ви це зробите. Ну і вже вклинитись десь, уже, коли ми бачимо, що ніяк не можуть самостійно, можемо вклинитись. Схожа система і у Вищому професійному училищі сфери послуг. Тут є кілька навчальних фірм. Студенти вчаться працювати у реальному режимі.
Якщо говорити про клуб підприємництва, саме власна справа, то тут працюють з учнями як вчитель економіки і психолог. В першу чергу на перших заняттях відбувається тестування і якраз винайти оту підприємницьку жилку і взагалі розказати, що це таке. Проходить тестування, якісь тренінгові заняття для того, щоб показати, що в принципі підприємцем, тим, хто працює на власний ризик, може бути кожен. І потім вже дійсно такі от заняття. Ми можемо виробляти якусь іграшку, яку потім потрібно розрекламувати, обов'язково продати, і хто краще це зможе зробити. Ще одна фірма – туристична. На базі цього закладу готують спеціальність – агент з організації туризму, адміністратор. Як кожна туристична фірма, наша тренувальна також має свій власний сайт, де ми маємо змогу розміщувати наші розроблені тури, де ми маємо змогу тренуватися, як правильно бронювати, як правильно шукати ось усі необхідні туристичні напрямки. Діти працюють самі також як адміністратори сайту, тобто всю інформацію, яка вже відредагована, вони можуть розміщувати на сайті, можуть користуватися є навчальні матеріали, наприклад, законодавство. Вча база є розміщена. Шалений попит на ринку праці та численні запити підприємств на робітничі спеціальності свідчить про необхідність профтехосвіти в Україні. На сьогодні 1600 вакансій, то із них 57% це от на дату, вона може коливатися. Це саме професії робітничі. Наша область аграрна, тож і потреба у кваліфікованих робітниках закономірно найвища у цій галузі. У нас більшою потребою користуються ті професії, які в сільськогосподарському виробництві. Наприклад, завжди є востребуваним багато-багато років, це тракторист або тракторист-машиніст в сільськогосподарському виробництві. От завжди є потреба в водіях. Зараз дуже активно відчувається потреба від роботодавців в швіях. Про перспективи роботи, наприклад, продавцем сьогодні говорити не треба. Пані Оксана влаштувалась до магазину одразу після двох практик. Випустилася цього року. Я закінчила третій курс по спеціальності агент з постачання, продавець продовольчих товарів. І одразу працювала? Да, я одразу працювала. А як далося так швидко? А я сюди прийшла на практику, мені тут сподобалося, і я залишилася далі працювати. За статистикою, тільки 0,4% із загальної кількості безробітних – це випускники профтехучилищ, які не знайшли першої роботи. Загалом за їхнє працевлаштування нині відповідає навчальний заклад. Наші випускники є працевлаштованими, причому працевлаштовані в більшості своїй. Показник складає 85, 87, 83 і 100% в залежності від того, яку професію ми направили на працевлаштування дітей. Тому замовлення з боку роботодавців досить високі. Відсоток і працевлаштування досить високий відсоток, і навіть є професії задовольнити попит роботодавців, на які ми не спроможні кількісно, оскільки в навчальному закладі 15 інтегрованих професій. Звичайно, зрозуміло, що їх небагато по кількості своїй. Попит є. І якщо тільки економіка запрацює, якщо тільки буде нормальний інвестиційний клімат і коли будуть вкладатися гроші в розвиток економіки, побачите, що професійно технічні навчальні заклади будуть користуватися великим попитом. Ще одна проблема. Дуже часто роботодавці хочуть неможливого молодого спеціаліста, але з досвідом роботи. Роботодавець ставить собі за мету отримати, кожен роботодавець по відношенню до будь-якої професії, отримати гарно підготовленого учня, фахівця, причому за бажанням його таким десь казковим, щоб зразу він був зі стажем. І зразу він міг робити 100% все що треба, не думаючи про те, що ми маємо все зробити разом. І поки ми оту думку роботодавця, що йому мають дати готового, не розваяємо, до тих пір ми не зможемо йти далі. І слава Богу, що роботодавці, з якими нам пощастило, я вважаю, співпрацювати, врешті зрозуміли, що ми робимо спільну справу.
Багато випускників нині виїжджають на роботу за кордон. Там і підприємств більше, і зарплатня вища. На жаль, те саме відбувається і з викладачами. У колективах випадкових людей майже не зустрінеш. На скромну зарплатню залишаються працювати переважно ентузіасти, кажуть керівники училищ. Та зарплата – це мізер, і більш висококваліфіковані фахівці, майстри, викладачі вже помаленьку починають звільнятися. Йдуть в частні структури, де зарплата більша, і вони себе знаходять там вже, на превеликий жаль. Нині ситуація в багатьох галузях. В Україні нагадує приказку «собака гавкає, а караван іде». Профтехосвіта працює, незважаючи на реформування та невизначеність. Заклади розвиваються, заробляють та виходять на новий рівень. Проте, чи надовго вистачить такого заряду? Сподіваємось, державна підтримка не забариться і плани фінансування на 2017 рік будуть реально втілені у життя. Дякую, що були із нами. Обов'язково зустрінемось наступного тижня.